ви працюєте з ромською спільнотою для того, щоб ромські діти мали доступ до освіти і інші категорії людей, насправді, ромської спільноти могли також реалізувати свої громадянські права саме за умови обмеженого доступу до цифрових рішень. Дякую, колеги. Я вибачаю, що буду без камери, тому що інтернет несподівано просто перестав працювати з камерою. Колеги, ну, звичайно, коли ми говоримо про ромську громаду в Україні, то маємо розуміти, що є дуже різні ромські родини, ромські громади, які проживають в різних умовах. І, наприклад, якщо ми говоримо про ті ромські громади, які проживають в ізольованих ромських поселеннях або в селах, як ви зазначили, в маленьких містах, де є дуже обмежений доступ до інтернету, то виникає багато різних проблем. Зараз під час пандемії Офіс Уповноваженого і багато ромських громадських організацій, міжнародних організацій, так само, як і Рада Європи, відмічають, що діти, які проживають в ромських поселеннях, в селах, не мають доступу до дистанційної освіти, тому що в них немає мобільних телефонів, в них немає інтернету. І є ще інша проблема, коли батьки цих дітей не є дуже освіченими і не можуть їм допомагати користуватися, наприклад, смартфоном, виконувати домашні завдання і таким чином мати доступ до якісної освіти. І тому сьогодні ми дуже занепокоєні такою ситуацією, говорили про це з Міністерством освіти України, піднімали це питання, звертали увагу на таку проблему. Ну, на жаль, поки що ситуація не змінилася за час пандемії, і тому діти продовжують залишатися без доступу до дистанційної освіти. На жаль, вони не можуть використовувати всі ті дуже цікаві засоби, які зараз існують інтерактивні, про які говорили наші колеги попередньо, для свого навчання. І тому виходять ситуації по-різному. Наприклад, в Україні існує така мережа доступу, так раннього доступу до освіти ромських дітей, вона називається РЕЙН. Координується вона фондом Благо, який знаходиться територіально, вони знаходяться в Ужгороді, але працюють, координують роботу мережі по всій Україні. Їх завдання полягає саме в тому, щоб навчити вчителів, батьків, як допомагати дітям в отриманні освіти, які підходи використовувати, як наразі в ситуації з пандемією вони можуть працювати з дітьми вдома, як вони можуть виконувати домашні завдання. І, звичайно, ми звернули увагу на те, що під час пандемії виникає дуже серйозна проблема з доступом до освіти ромських дівчат. Тому що в більшості, поки вони знаходяться вдома, вони займаються хатними справами, але не продовжують своє навчання. В цілому, якщо говорити про доступ до освіти ромських дівчат, то це завжди була проблема, тому що є певні традиційні обмеження в дуже таких, скажімо, традиційних ромських громадах, коли дівчина або молода жінка має там вийти заміж, народити дітей і займатися лише сімейними справами. І таким чином наразі в нас є певна частина, певна кількість молодих жінок, які вже мають дітей, але вони не вміють читати, писати, і вони не можуть повноцінно користуватися ані мобільним телефоном, ані комп'ютером для того, щоб отримувати інформацію з інтернет-джерел. В той же час ми розуміємо, що громади є дуже різні, і ромські представники, представниці мають різний рівень освіти, соціальний рівень, економічний. І для тих, хто вміє користуватися смартфонами, наприклад, вміє читати, ми розробили саме в Офісі Ради Європи в Україні проект національних меншин, включаючи ромів, розробили такий чат-бот,
який надає консультації, наприклад, людям, які потребують допомоги, як по консультації, як отримати паспорт. Тому що ну, це загальновідомо, що є люди серед ромів, які не мають паспортів, не мають документів. І, наприклад, коли тобі 30 років, це набагато складніше отримати паспорт, якщо в тебе немає, наприклад, свідоцтва про народження. І так і є серед них багато жінок, які народжують дітей і не оформлюють їм документи, тому що в них немає свого паспорта. Так от для таких людей існує такий чат-бот, він на Вайбері, яким вони можуть користуватися, щоб за одну хвилину отримати такий як алгоритм, куди звертатися крок за кроком, які документи треба зібрати і куди звернутися для того, щоб їм допомогли безкоштовно все це оформити і подати документи. І ще один важливий дуже інструмент, який використовується в Україні з 2011 року, це програма ромських медіаторів. В більшості це жінки, ромські жінки, які працюють з батьками, з дітьми, з родинами, з місцевими органами влади, зі школами, тобто абсолютно в різних сферах, і допомагають людям в вирішенні різних проблем. І от була така спроба зробити таких медіаторів, шкільних таких медіаторів, які би допомагали дітям саме в навчанні, підтягували свої знання і працювали з вчителями, особливо, якщо виникають конфлікти між дітьми в школах. В принципі, от, це такі основні підходи, які наразі використовуються для того, щоб все ж таки допомогти ромським дітям мати освіту, ромським жінкам, наприклад, навіть програма РЕЙН, про яку я говорила, мережа, вони навіть надають освіту вже молодим ромським жінкам, які не вміють читати і писати, тому що це важливо для них. Ну і, звичайно, медіатори також допомагають користуватися, вчитися, користуватися мобільними телефонами для отримання певної інформації. Тому, ну, якщо швидко і коротко, то така ситуація.